Глава 6. Дізнався Прийшла зима. Люди дізналися, що їм дали волю, але треба два роки відробити в пана. У селі крик гомін. Навесні вирішив Чіпка йти до громади, проситись овець пасти самому, бо діда забрали до панського двору. Громада йому відмовила чим тяжко образила. Став Чіпка працювати. На своєму полі купив овечок, корову, кобилу. Мати молоко продає, завелися гроші, купили Чіпці гарний одяг, щоб не соромно у свято до людей вийти. Унадився Чіпка ходити на своє поле, де зустрів тоді незнайомку, і знову побачив її на тому ж місці, захопив зненацька, так, що вона і втекти не встигла. Поговорили, не зуміли утаїти, що подобається один одному. Видали їх очі, слова, які не змогли стримати. Вперше почув Чіпка ім'я дівчини Галя. Дізнався він, що вона єдина дочка багатого хуторянина. Глава 7. Хазяїн Ну а Грицько що? Пішов він на заробітки в чужі краї, брався за будь-яку найтяжчу роботу, спав на голій землі, їв на ходу, але настав час, коли він з грошима повернувся додому, купив нову хату, землю, став на людей поглядати з висока. До багачів горнувся, а на голоту дивився згорда. Посватався до дочки, найбагатшого козака. Та той не захотів мати зятям колишнього пастуха, що колись у драних штаненятах за вівцями бігав. Довго роздумував Грицько яку собі жінку брати, та не щувся, як і коли закохався в сусідню наймичку, веселу, моторну, працьовиту дівчину Христю. Вона була сиротою, невеликої вроди. Але так запала Грицькові в серце, що забув він і про великий посаг, і про незвичайну красу своєї майбутньої жінки, про яку мріяв наодинці. Недовго женихався Грицько, одружився з Христею і зажив тихим пахарським життям. Ні лайки, ні сварки не чула, їх простора світла хата. Матері радили своїм дітям брати з них приклад. І Гриць, і Христя залишились сиротами, а скільки надбали чесною праці, отак от треба на світі жити. Частина 2 глава 8. Січовик Велике село Піски, а півтори сотні літ тому на цьому місці стояли невеличкі хутірці. Хат було мало, люди жили в землянках. Зайвої землі лежало неозоро, і ті, хто сюди приходив, брали стільки, скільки могли обробити. Люди розсілялися, і так виникло село Піски. Назву отримало через пісок, якого було багато перед самим селом. Якось оселився тут січовик Мирін гусь, немолодий, коренастий, з довгими вусами, закрученими за вуха оселецем. Ходив на полювання, та й забрів якось на хутір до козака зайця. Біля копанки зустрів дочку зайця Марину, покохав і одружився з нею. З того часу заржавілися січова рушниця, став Мирін Ґудзь поле орати, хліб простити, а Марина сина Івана колихати. Коли Івась підріс, то став гратись у війну, про яку часто розказував батько, тішився мірін своїм сином, вояком. Зате мати не любила ті страшні іграшки. Вона малювала перед сином картини тихого пахарського життя, і Іван перестав воювати. А як повернула йому на 16-й рік, то став він приглядатись до хозяйства. Мати радила цьому та й батько вчив, що минуле не повернеш, лицарство розставало. Кругом Україну облягло панство, і козаки іноді шукали ласки в панів. Піщани ще були вільні, але кругом розляглася неволя. Сумно жити стало старому козакові. Син цурався батьківського духу, останні січовики померли. Мирін дивувався новим порядкам, коли свій свого у неволю заганяє. Кожен тільки про себе дбає, а братове лихо, чуже лихо. Лаявся із односельцями, нагадував їм про лицарство, козачину волю. Його іноді підтримували, розповіді, про знущання панів над кріпаками, а потім розійдуться, щоб назавтра знову стати до щоденної хліборобської праці. Як побачив Мирін, що вже минулося козаче царство і настало хліборобське господарство, то вирішив оженити сина на Мотрі, дочці козака Кабанця. Зажив Іван Гусь із своєю дружиною тихо та мирно. За три роки народилося в них троє синів один Максим, другий Василь, а третій Онисько. Старий Мирін часто брав Максима на коліна та розказував йому грізні повісті про давні чвари. Максим полюбив діда більше батька і матері. Старість побраталася з молодістю. Січовик удмухнув пил своєї душі молодесеньку душу онука.